Ви дивитеся «Арт-центр». У минулій програмі я розповідала вам про телевізійний фестиваль «Калинові мости», який проходив у польському місті Ольштин, і на який ми також возили свою програму, яка називалася «Пив душею чистий гомін». Ну, я думаю, що ви погодитеся зі мною у тому, що на будь-якому фестивалі, конкурсі чи змаганні думки членів журі, учасників і просто глядачів не завжди збігаються, а часом вони можуть бути взагалі кардинально різні. Наприклад, мене от серед того всього, що я дивилася, найбільше вразила програма, яка посіла друге місце. Це програма львівської журналістки Оксани Клим, яка називалася «Ціна незалежності». І от сьогодні я хочу познайомити вас із самою Оксаною, і з її програмою, яку, до речі, як я знала, днями вона везе на запрошення діаспори в Америку. Ми долаємо ці понад 1000 кілометрів вже Бог знає який раз. Було по-різному. На початках хлопцям потрібно було все. Ну, геть усе. Навіть воду, котру купували у прифронтових районах, возили напередок. Бувало. З великодніми гостинцями їздили. Паска, ковбаска, писанки. А як під Градами у Кримському колядували взимку 15-го? Всяке було, але жодного разу не їхалося, аби тільки познімати, подивитися, набрати просто зачетних кадрів. Ні, такого не було. Навіть коли вперше впали на хвіст волонтерам. Так, знімали усе – хлопців, їх побут, зрештою Донбас, котрий для себе відкрили вперше. Знімали, щоб потім показати рідним, друзям, вам. Матеріал цей збирався недовго, тому що ну, я його готувала до 25-ї річниці Незалежності України. От саме цією програмою хотіла, ну, так як і назва «Ціна незалежності», показати, чим ми справді сьогодні платимо за нашу незалежність. Бо інколи приходить таке усвідомлення, що цієї незалежності ми, в принципі, її не мали з 91-го року. Ми її десь тільки зараз починаємо здобувати кров'ю, потом, жертвами. От сьогодні тільки зранку дізналася, що знову загинув 21-річний воїн із Львівщини. Тобто, розумієш інколи, що на це вже четвертий рік війни суспільство знову якось викристалізувалося. Є ті, хто воює, кого війна стосується, і є ті, котрі жодного стосунку не мають до неї, а вона їх вже дістала. І вони хочуть про неї не те, що там говорити, думати, а вона їх дратує. Ось. Тут, на війні, час має інший вимір, аніж у мирному житті. Тут година за день, тому що добре знаєш, що наступної години, дня, року може вже й не бути. Але живеш і борешся, бо бачиш перед собою одну єдину ціль – перемогу. Перемогу над невіглаством, ряженими опудалами, котрі вирішили розпорядитися твоєю вітчизною, твоїм майбутнім, долею твоїх дітей. Я такі матеріали завжди набираю в кожній поїздці, коли їду як волонтер туди на схід, не як журналіст, а просто як людина, як громадянка, як мама майбутнього офіцера. Ось, в принципі, так, там було використано інтерв'ю сотеного УПА Мирослава Симчича Кривоноса, який ще, слава Богу, досі живий і при добрій пам'яті і свідомості.
коли його запитала, чи думали, могли ви собі колись подумати, що буде війна в Україні? Він сказав: дитинко, я знав, що вона буде. Що б вам хотілося сказати хлопцям зараз там на передовій, тому що вони про вас знають. Передайте їм, що вони проти мене. Вони герої, вони справжні герої, тому що вони зараз протистоять найбільшій армії, найпотужнішій армії світу. І він тоді мені каже: знаєш, каже, мене, ну, в нього справді ноги хворі, він так не дуже активно пересувається по хаті, але каже: я обов'язково поправлюсь, і поїду до них. Це 94-річний старець, який 38 років пробув в Сибірі в таборах. Ось в нього ця боротьба за Україну, вона залишилася такою ж яскравою, сильною і бажаною і в 94 роки. Якось у своїх архівах знайшла інтерв'ю із легендарним сотеним УПА Мирославом Симчичем Кривоносом. Це саме він провів у юному віці блискавичну операцію під Космачем, у котрій його Березівська сотня знищила каральний батальйон НКВД-стів на чолі з генерал-майором Сергієм Дергачовим. Війна буде до тих пор, поки не буде української держави такої, за яку ми боролися, починаючи від упадку Київської Русі по сьогоднішній день. Чесно кажучи, я в цій програмі, взагалі, цей четвертий рік, я не знаю, хто я насправді є. Чи я журналіст, чи я, ну, я собі вибрала там в певний час, що я обов'язково буду волонтерити. Чесно кажучи, від перших днів війни я хотіла просто йти туди воювати. Але в мене двоє маленьких, ну, маленький син і старший син, який зараз закінчив перший курс Академії сухопутних військ України, і саме війна стала ніби причиною його вибору бути офіцером, бути військовим. І якщо, кажу, за цих 2 роки не закінчиться війна, моїй дитині прийдеться, не то, що прийдеться, він буде там на передовій. І говорити, що було найважче, як воно, я вважаю себе частинкою цього всього. Я вважаю себе частинкою цієї боротьби. І в цьому фільмі я, як і зрештою всі інші, які я робила, тому що їх в мене є дуже багато, я їх пропускаю через себе. Несвідомо, воно просто так виходить. Ось. Вона, можливо, там немає конкретної сюжетної лінії, так? Там немає якоїсь інформації. Там свій сюжет. Там просто життя дало цей свій сюжет. Ось. І це емоції, це суцільні емоції. І мені дуже завжди хочеться от ці емоції передати тим, хто про війну не знає. І слава Богу, що не знає. Я не хочу, щоб справді всі знали про війну, але я хочу, щоб всі співпереживали. Бодай співпереживали, бодай десь коли задумалися, коли лягають у своє зручне ліжко про тих хлопців, які, можливо, по кілька діб взагалі не спали. Ось. Інколи з'являється відчуття, що ця боротьба, ця війна – це вже нормальний стан. Від цього робиться так моторошно. А особливо, коли зустрічаєшся поглядом із ще зовсім юними хлопцями та дівчатами. У їх очах усе життя із втратами та перемогами. Може, таке непросте запитання для тебе, але от ти ніколи не задумувалася, от звідки воно в тебе, та любов до України?
яка просто відчувається, що вона в шкірі, в серці, в душі? Моя прабабця була вислана в Сибір разом зі своїми маленькими доньками, дві донечки, 10 і 11 років, за те, що її сини були учасниками українсько-повстанської армії. Ось, вона тікала звідти, майже 5 тисяч кілометрів пішки разом з маленькими донечками. Коли вона повернулася до себе на батьківщину, вона ще 4 роки. 4 роки вона жила в лісі разом з тими дівчатками, щоб її не розстріляли просто. Вона померла в ту саму годину, що народилася я. Знаєте, ми деколи так якось говоримо, що, напевно, щось воно передалось, нема нічого випадкового в цьому житті. Ось. Я народилася в час ще радянський, коли в першому класі я на Пасху, а тоді так випало, що Пасха була на 1 травня чи 2 травня, на парад, куди всі мали йти, я пішла до церкви, тому що в мене батько священник, то я потім дістала фізичну наругу від директора школи за те, що я так зробила. Тобто в 6 років десь таке перетерпіти, це воно якось відкладається в свідомості, що щось не то з тим світом. Знаєте, ось якось, по-різному було, по-різному. Ніхто мені не говорив, що це правильно, а це неправильно. Навпаки, ми ще маленькими зовсім, я пам'ятаю, що далеко до незалежності країни ми собі пошили були синьо-жовтого прапора. Ми на Шевченківські дні разом з моїм рідним братом, з моїми двоюрідними братами і сестрами, я між ними найстарша, готували шевченківські вечори вдома при закритих шторах. Ніхто цього не вчив. Коли почалась війна, хотілося йти на війну, але, можливо, в якийсь інший спосіб я зможу зробити більше, аніж з цим автоматом. Зараз мій син готується до війни, зараз він на полігоні. І я розумію, що, кажу, через 2 роки, якщо ми не отримуємо переможного миру, то моя дитина теж буде там на передовій. І, можливо, тоді я також буду разом з ним. Я не знаю, як це воно буде, але я ніколи не зупинюся. Обов'язково прийде той час, коли діти перестануть здригатися від феєрверків. Батьки спокійно водитимуть своїх малят у відбудовані садочки та школи, запрацюють заводи та будуть засіяні усі поля. Цей час неодмінно настане, коли боротьбу за українську державу доведемо до кінця. Не хочеш мирати, а хто ж цього хоче? Тоді, коли ти розчарований, опускаєш руки і бачиш захисника вітчизни, який їде на інвалідському візочку, колясці, чи не має руки, чи ноги, чи втратив око, чи просто поранений, чи прикутий до ліжка, тоді розумієш, що таке жертвенність. І тоді розумієш, що не вартує пускати рук, тому що хтось, втративши ноги, піднявся ж таки свої руки для того, щоб ти жив. І це є те, що ми називаємо любов'ю. Простим словом, яке вміщає стільки понять, стільки розумінь, стільки всього написано про цю любов, але розуміємо, що немає більшої любові за ту, коли хтось віддає своє життя. А розкажіть, будь ласка, ту історію про польських українців, які вперше їхали до Львова. Ми минулого разу, коли були на цьому ж фестивалі, ми були у цій школі Бартошчице, і пані директорова цієї школи розказала таку історію, що, здається, в 2007 році вони везли групу діток в Україну вперше. Це українці, але вони народилися в Польщі. Вони є нащадками тих людей, які потерпіли в результаті операції «Вісла» і були вислані туди на чужину. Вони народилися там, вони тільки знали про Україну із розповідей, з тих пісень, з тих казок. Ось і вони перше їхали в Україну. Вони, так як це пані Люба розповідала, вони дуже переживали. І коли тільки перетнули кордон, вони попросили... Попросили просто зупинити автобус, вибігли всі і почали обіймати ці дерева. Ось. Кажу, цю історію я коли приїхала додому, розповідала всім. Всім. Тільки серед ночі приїхала додому, перше, що розповіла своїм батькам. Ось. І там
на сході. Я теж хлопцям цю історію розповідаю про тих діток, які ніколи не бачили Україну, але наскільки глибоко вона в їхніх серцях. Ось і цим хлопцям це надзвичайно додає сил, надзвичайно дає чітке усвідомлення, за що вони там борються. Бо хтось починає, наприклад, там в голови втокмачувати, що це все там комусь, можливо, так потрібно, і ви боретеся там за політиків, за президентів чи прем'єр-міністрів. Ні, так не є. Ці хлопці, жоден з них не воює за президента, вони чітко воюють за нас, за своїх дітей, за своїх батьків і за нас усіх. Третій рік війни. Третій рік поїздок на передову. Третій рік без відпочинку. Третій рік як роботи. Але війна навчила багато чому. І змінила багато що в нашому житті. Війна змінила нас. Як не дивно, але війна навчила нас бути вдячними і бачити в житті те, що важливе. Я радію звичним речам і ціную кожен прожитий день. Тепер я точно знаю, хто такі справжні друзі. Якби не війна, я б не пізнала ту глибину дружби, яку маю зараз. Не до кінця б зрозуміла, які достойні, порядні та щирі люди поруч зі мною. Ніколи не плач. Нехай це величне свято наповнить ваші серця світлим почуттям надії і любові. Дарує щастя. Я думала, що я не буду плакати. Щастя і добра. Бажаємо вам здоров'я, терпіння і швидкого повернення додому. Війна багатьох з нас зробила чуйними і милосердними. Ми готові протягнути руку тим, хто цього потребує, бо ми самі у біді. Ми зрозуміли, що мирне небо важливіше від будь-яких матеріальних цінностей. Тільки нехай пошвидше закінчиться війна. Ви знаєте, коли вже після церемонії нагородження я підійшла до Оксани і сказала, що особисто для мене їхня програма є найперша, то вона мені відповіла, що то все пісок, головне, щоб закінчилася війна. І я бажаю кожному з нас не зациклюватися на якихось примарних перемогах, тому що головне – любити те, що ти робиш, і якщо те, що ти робиш, оцінять інші люди, то, звичайно, що це є найголовнішою і найправдивішою перемогою. Ну, а у мене на цьому все. До зустрічі наступного тижня. До побачення.